Супермарафон у Тернополі проводять не вперше. Стартуватиме забіг 25 травня о 19 годині з театрального майдану. Тож учасникам необхідно прийти незадовго до початку. З собою треба мати зручний одяг та взуття. На маршруті створять контрольні точки у Зборові та Козові. Там відмічатимуть учасників і чергуватимуть лікарі. Учасники також зможуть передати на контрольні пункти свої речі та їжу. Бігтимуть марафонці переважно вночі, але організатори запевняють, це не заважатиме. А навпаки, допоможе подолати відстань. Тобто незручно бігти вдень, тому що вдень спека, вдень під сонцем це тяжко витримати таке. Вночі це досвід. Тобто з досвіду вирішили робити це вночі, тому що вночі це 24 години. Тобто, хто не встигає там за перші години, є там спортсмени, які там за 9-10 годин встигають пробігти цю дистанцію. Є дівчата, які фінішують там, я вважаю, героїнями, тому що це там 18, 20, 21 година, це добу в дорозі і там з останніх сил жити, і вони фінішують. Тобто вони вже в спеку фінішують, скажімо так, це тяжче. Учасниками можуть стати усі, кому 16 років і більше. Також не обов'язково долати усю дистанцію. Сама участь і кілька подоланих кілометрів вже є досягненням. Організатори наголошують, люди беруть участь у марафоні не заради дороговартісних подарунків. Переможцями стануть усі, хто за відведений час зможе пробігти чи бодай пройти визначеним маршрутом. Традиційно стартує у марафоні близько 30 людей. Більшість раніше сходить з дистанції, проте близько десятка бігунів все ж долають 100 кілометрів. Це біганина для себе, так вважається. Відповідно, десь там 8-10 переможців традиційно є, і традиційно є дівчата, які добігають. Тобто є хлопці, які сходять, а є дівчата, які добігають. Тобто не варто боятися, що я там дівчина, я не добіжу. Навіть є люди, які кажуть, що вони не є там дуже фізично підготовленими, не є атлетами, спортсменами. Тут важливо сила волі. Дехто каже, що можна 100 кілометрів за 24 години просто пройтися. Участь у тернопільському супермарафоні беруть не лише мешканці міста чи області. Традиційно приїжджають марафонці зі Львова, Санкт-Петербургу, а цього року вперше зареєструвався учасник з Кот-д'Івуару. Небезпеки для бігунів не буде. Головне – дотримуватися правил дорожнього руху, про що учасникам розкажуть перед початком забігу. Швидка чергуватиме на фініші та контрольних пунктах.